Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про бюджет. Напередодні у Мукачеві ухвалили міський бюджет на 2018 рік. Власне, про те, куди йтимуть кошти платників податків, на що їх розподіляють, що про це скажуть депутати, активісти, вчені. Ми про це і поговоримо з вами. Отже, представляю вам гостей сьогоднішньої програми. Володимир Проскура, голова бюджетного комітету попередніх трьох скликань міської ради, доктор економічних наук. Юрій Кравчук, депутат Мукачівської міської ради. Сергій Альохін, громадський активіст, журналіст. Іван Білачинець, фінансовий аналітик. Отже, власне, Юрію, вчора депутати ухвалили бюджет. Яким був, власне, процес? Скільки проводилося консультацій, узгоджень, обговорень? На жаль, у нас сталася така традиція. Як тільки наше скликання приступило до роботи, була створена міжфракційна рада. Представники усіх фракцій збирались в кабінеті міського голови. Перед сесіями узгоджували, спробували домовитись про якісь питання, ну, хоча б їх озвучити, які вони будуть на наступній сесії. З якихось причин, це буквально місяць-два після того, як ми, скажімо так, представників нашої політичної сили не пустили у виконком наших представників. Після цього робота цієї міжфракційної ради завершилася. Тому фактично наша фракція доступу до формування бюджету не має, тому що ми абсолютно не володіємо інформацією, обговореннями, як він створюється, як формується. На мою думку, він формується, міський бюджет, в одній кухні, але це моя особиста думка. Звичайно, що ми цікавимося, ми приходимо на комісії. Вся інформація, наприклад, бюджет 2018 року, ми цифри узнали за один день до сесії, мається на увазі на бюджетній комісії, на яку ми прийшли. Ми вже тільки побачили купу цифр і тільки в цей момент то, що ми встигли підмітити, що нас здивувало, ми це змогли озвучити. Звичайно, що вже ніхто на наші пропозиції, зауваження, уваги не звертав. Фактично, так, як нам його показали, так він і був прийнятий. Пане Володимире, ви були головою бюджетного комітету попередніх скликань. Яка практика була за часів, коли ви працювали? Ну, раніше бюджетна комісія попередньо опрацьовувала матеріали, які готував фінансовий відділ, фінансове управління потім. І проводилися відкриті, можна так сказати, засідання бюджетної комісії, куди запрошувалися голови всіх інших комісій, от, і розпорядники коштів, де постатейно розглядалися ті або інші цифри, скільки вони будуть складати у прогнозованому бюджеті. І намагалися дійти консенсусу вже на попередніх засіданнях, щоб збалансувати, звичайно, дохідну частину і видаткову частину. На протязі всіх років це вдавалося зробити, хоча можу підкреслити, що ситуація інколи була дуже і дуже важка. Надходжень було недостатньо для тих всіх амбіційних планів, які пропонувалися. От, і доводилося тяжко зводити кінці з кінцями. Але можу з впевненістю сказати, ну це і громадяни, звичайно, знають, що ці кінці вдавалося зводити, і міське господарство, в принципі, функціонувало на протязі останніх років і все більше і більше, вірніше, все покращуючи свою роботу. Якщо пригадати, то бюджет перший, який приймався, коли я був головою бюджетної комісії, був приблизно десь 11 чи навіть 9 мільйонів, якщо я не помиляюся, Іван Іванович. О, це була така цифра, яка тоді, ну, звучала такою грандіозною, як це так може бути. От, але з часом надходження збільшувалося, звичайно, і видатки також збільшилися. Хоча хочу підкреслити, що часи були з надходженнями важкі. Ось, чи припустима така ситуація, як щойно сказав депутат міської ради Юрій Кравчук, про те, що, ну, депутати фактично дізнаються про те, що будуть ухвалювати буквально за день? Я думаю, ця практика перенесена із Верховної Ради, коли чую в коментарях, що
Депутати отримують цифри, які виносяться на обговорення за день, а то й в той же самий день. Ну, хоч цифри даються. Звичайно, цифровий матеріал, який виноситься на засідання, коли приймається бюджет, це досить об'ємні матеріали. От, багато цифрового матеріалу, який підлягає попередньому вивченню, і добре, щоб це так і було. Ну, але я думаю, що існують в тому плані деякі і труднощі, тому що прийняття рішень інколи буває в останній момент і не встигають внести поправки, які до бюджету є. Ну, я думаю, тут потрібно дивитися і на об'єктивні, і на суб'єктивні причини, які склалися на даний момент роботи нашої міської ради, коли депутати не отримують цифрового матеріалу. Хоча, на мою думку, що це, ну, неправильно. На постановку питання, і принаймні голови комісії повинні бути ознайомлені із матеріалами, які виносяться на сесію. Чи реально в такій ситуації внести якісь реально поправки, так, узгодити між депутатами? Питання, Юрію, до тебе насамперед, ось, наприклад, ту чи іншу суму спрямувати на інші видатки, які, очевидно, на думку депутатів, були б більш доцільні? Ну, були такі спроби зробити це у сесійній залі, які практично ніколи не знаходять підтримки. Останній приклад на вчорашній сесії. Я зробив депутатський запит на основі доручень виборців. Я обійшов свій виборчий округ, поспілкувався з людьми, визначив їх проблеми. Гарно їх оформив у депутатському запиту. По цьому ж самому закону про місцеве самоврядування депутатський запит є вимогою, тому я всі ці доручення зібрав, поставив, запропонував внести в порядок денний. На жаль, це було нецікаво, скажімо так, більшості депутатів, тому його просто не внесли, пообіцяли, що внесуть у січневу сесію, і відповідно, що ці доручення моїх виборців, мається на увазі виборців нашого округу, вони будуть розглянуті тільки у випадку перевиконання якихось квартальних або піврічних бюджетів. Це означає, що вони в бюджет 2018 року не потрапили. Хоча, ну, я вважаю, що саме на основі цих доручень, на основі зустрічі з виборцями має формуватися бюджет. Ми ж не говоримо про якісь будівництво там ЦНАПу чи будинку культури, якісь там, які потребують 30-50 мільйонів гривень. Доручення виборців переважно це є капітальний ремонт даху, внутріквартального проїзду. Це суми від 500 000 до 1,5 мільйона, які цілком для бюджету прийнятні. Невже не цікаві тим людям, які ухвалюють, які розробляють бюджет, ось такі дрібні питання громадян? Ну, на жаль, у нас питаються, чому ми не це. Ми приносимо, наприклад, наведу приклад конкретний по нашому округу. Вулиця Берівська, 28. Ще коли я прийшов до моєї каденції, проєкт внутрішньоквартального проїзду по Берівській, 28, уже був профінансований, передбачено фінансування на цей проєкт у бюджеті 2015 року. Потім в 15-му не встигли його зробили, перенесли на 16-й. Я зробив депутатське звернення. В 16-му не зробили, переніс його на 17-й. Тепер в 17-му знову його зняли, перенесли до 18-й. На комісії я прямо спитався, я взяв слово і спитався. Берівська, 28, не робиться тому, що я не є членом єдиного центру, чи яка ще є причина в тому, що вона вже четвертий рік поспіль не робиться, хоча гроші на проєктні роботи виділяються. І що відповіли? Що можуть відповісти? Кажуть, що і на округах від депутатів, де від єдиного центру також не завжди все робиться, але, ну, обернули це все в політику. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, під час попередніх скликань чи враховувалися ось такі потреби виборців? По можливості, звичайно, по можливості враховувалися, тому що виділялися кошти і на ці дахи, от, називалися, як вони, шатрові, по-моєму, от, і на школи, і на різні інші питання, які, зокрема,
претензії приходили від депутатів-мажоритарщиків, які от краще відчували і знали потреби того або іншого району. Ось. Єдина проблема, яка була, це те, що було недостатньо коштів. Зумовлювалося все тим, що не можна зробити те, на що немає грошей. Ну, як я розумію, на сьогоднішній день кошти є. От, проблема, напевно, виникає в тому, кому робити ці всі справи. От, і, звичайно, проблема, коли немає коштів робити, і проблема, коли є кошти робити, я думаю, що їх можна поставити як рівнозначні. Тому що, на жаль, наше економічне життя вносить корективи. Інколи і є гроші, а не можеш купити того, що потрібно. Нема кому зробити, тому що підрядники не беруться цього робити. Ось. Звичайно, це все проблеми нашого сьогодення, але вирішувати їх потрібно ось кожного дня. І я думаю, що бажання і потреби мукачівців – це саме те перше, на що потрібно звертати увагу. Тому що від добробуту того, як живуть наші громадяни, залежить і наше майбутнє. В якому плані? Зараз дуже багато людей виїжджають, це не секрет. Чому виїжджають? І роботи немає, і побутові умови не такі, як потрібно. Ось, і часто складається таке враження, що, напевно, скоро нікого і не залишиться. І всі будуть приїжджати у Мукачево, потратити гроші, які зароблені за кордоном. І вертатися туди ж на проживання. Я думаю, що завдання і громадськості, і влади міста в тому, щоб якомога швидше покращити життєві умови в місті Мукачево, для того, щоб принаймні в Мукачеві люди не дивилися в сторону кордону і не думали про те, що нема в Мукачеві що робити. Пане Іване, питання до вас з репліки пана Володимира. То є кошти у міському бюджеті Мукачева зараз, чи їх нема? Ну, я би хотів зупинитися на декілька питань. Може, пан Володимир висвітлив багато чого. Я би хотів десь зупинитися більш конкретніше на таких питаннях, як сьогодні, в принципі, я можу публічно заявити, що кошти в бюджеті, порівняні з тими часами, коли бюджетним комісією керував пан Володимир, набагато більше. Не більше, а набагато більше. Я можу назвати одну цифру, яка зразу може підтвердити мої слова. Це ніколи у ті часи ми не мали профіцит. Профіцит бюджету – це, щоб люди просто розуміли, це надходження по загальному фонду перевищують видатки, які повинні бути профінансовані в тому чи іншому періоді. І якщо цей профіцит з року в рік, за ці останні три роки, складає, перший рік було понад 100 мільйонів, другий рік понад 140 мільйонів, тепер понад 150 мільйонів. Ви можете представити, як сьогодні сплановано державним бюджетом ті податки, які надходять до місцевих бюджетів. Тобто я, в принципі, рахую, що доходи забезпечують наші видатки. На жаль, при формуванні бюджету, я зараз зупинюся і на словах депутата нашого, пана Юри, коли формується бюджет, то я з подивом дивлюся, чому цей профіцит автоматично, без обговорення передається в бюджет розвитку. Я вважаю, що якщо є профіцит, да, можна любу частину, чи то 50%, чи то 70%, чи то 30% передати в бюджет розвитку для того, щоб закривати питання, які тягне за собою розвиток міста. Але ми забуваємо за соціальні програми, за соціальні питання, які сьогодні виникають. І то, що сказав пан Володимир, що добробут наших громадян повинен в першу чергу цікавити наших чиновників. Добробут. На жаль, наші чиновники думають, як би перевести бюджет розвитку, як би закопати ці гроші, крім того, що закопати. Ну, коли людина, тобто, коли чиновник або фірма закопує гроші, вона, відповідно, має можливість звідти і щось заробити.
не чесною працею. Я, в принципі, пропонував би їм розглядати цей профіцит перерозподіляти так, щоб, перше, в першу чергу допомагали пенсіонерам прийняти якусь програму, яка би забезпечила практично безкоштовне виділення медикаментів на всіх пенсіонерів, які сьогодні проживають в місті Мукачево. Це раз. Можна би збільшити фінансування для безкоштовного харчування дітей у дошкільних закладах, у школах і так далі. Це все має робитися аналіз і має звідти витягувати якісь пропозиції. А пропозиції йдуть від мешканців через депутатів, яких вони вибрали. На жаль, то, що сказав пан Юрій, що вони не участвують розпреділенні бюджетних коштів, це і показує, ту недолугість наших чиновників, які фактично роблять це розпреділення так, як вигідно їм або тим депутатам, які складають на сьогоднішній день більшість. Ми знаємо, яка політична сила складає більшість, і ми розуміємо, чому так все складає. І ще одне хотів би сказати, мені дуже неприємно, коли, крім того, що вони не запрошують голів, не запрошують депутатів, а може й запрошують, але не участвують, коли на сесії, як було і 30 листопада, так і тепер, на сесії бюджет розглядається доповідач, який пропонує прийняти бюджет, розглядається рівно 2-3 хвилини. Ніяких питань, ніяких обговорень, ніяких дієвих конструктивних пропозицій не допускається. Демонстративно голосується одноголосно і без ніяких обговорень. Це нас показує то, що сьогодні у нас в місті в депутатському корпусі є нездорова обстановка. Як факт, можу, остання сесія, яка була, депутат з політичної сили «Відродження» пан Козібрід запропонував досить правильну ідею, правильну пропозицію. Це замість того, щоб 11 мільйонів виділити на будівництво вулиці Шептицького, перенести ці кошти, зняти з цього об'єкту і передати на реконструкцію ДЮСШ. На жаль, проголосували ті, які підтримали цю пропозицію, це біля 13 депутатів, і рішення було не прийнято. Проголосували 15, потім виявилося, що 14. Так. На сайті міськради з'явилося 14, коли проголосували так. 15. Ну, от вам і результат, якщо пропозицію робить не депутат з більшості. Пане Сергію, ви багато слідкуєте за власне розподілом коштів, так? Слідкуєте час від часу за системою Прозоро, Дозоро, де можна чітко побачити, куди і як розділяється кошти. Щойно згадали про дорогу, ну, скажімо, в народі її називають дорогою до Сільверленду, так? Дорога Шептицького, тому що вона б дала можливість прямої розв'язки на Кільцеву. Далі, питання Ужгородський аеропорт. 4,5 мільйони виділено на 18-20 роки на утримання ММКП Ужгородський аеропорт. Тобто, що утримувати у багатьох людей, у активістів, які слідкують за життям міста, виникає величезне питання. Ще одне питання. 31 мільйон на реконструкцію Палацу культури. Знову ж таки, реконструюють його вже багато років поспіль, але ось розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, скільки мільйонів, десятків мільйонів планують виділити на очистку міста від снігу, на... Я слухаю, відверто кажучи, смішно, не було б так смішно, якщо б не було так печально. Тобто, судячи з того, як тратять гроші цей рік в місті Мукачеві, то в нас грошей не те, що не вистачає, у нас грошей не знають, куди дівати. Тобто, хто має можливість слідкувати, це досить непросто, але наведу вам просто пару цифр, що таке 25 з надлишком мільйонів, це з останнього свіжого, що є на поверхні. 25 з надлишком мільйонів зараз виділено на прибирання міста Мукачева. Так, на секундочку, це мільйон доларів. Прибирання від снігу? Ну, це взагалі, від снігу і прибирання міста. Хто дружить з цифрами, може порахувати на пальцях, скільки стоїть фонд заробітної плати, скільки стоїть паливо-витратні матеріали, оренда техніки, навіть оренда техніки і так далі. І що залишається в надлишку? Ці гроші будуть виведені. Замість того, що роблять в нашому Мукачевському РБУ,
починають скорочувати людей. Я не апелюю повними цифрами, це десь біля 100 чоловік. Що це означає? Наші гроші віддають іногороднім, іноземним фірмам, наші люди залишаються без роботи. Як тратяться гроші? Прості приклади. 160 тисяч можуть потратити на 400 квадратних метрів перебирання листя. На декоративні насадження, так звані сакури, лише останні місяці потрачено біля 500 000 гривень. Якщо врахувати, що вони в відкритому доступі продаються по 175 гривень, кожен може взяти калькулятор і порахувати, скільки це закуплено. Лише закуплено, воно, звісно, по другій ціні. Місто може собі дозволити виділяти на перекладачів по 100 тисяч, на фото-відеопослуги 100 тисяч, на яркий приклад, які багато вже говорили. Ради 14 тисяч в рік заплановано, зокрема, теж. Ну, поки не зрозуміло, хто буде освітлювати. Останні приклади. Всі знають в місті Мукачево. Центр Мукачево, пам'ятник Духновичу. На тендер висунено 300 тисяч гривень. На підсвітку, яка складається, якщо не помиляюсь, з 10-12 лампочок. Тобто вони, скільки стоїть одна лампочка? По $1000? Електрика там була підведена. 85 тисяч було винесено на тендер пам'ятник Кирилу та Мефодію. 1 000 000 з копійками на підсвітку ратуші. Тобто дивишся на ратушу? Да, супер, дуже красиво. Коли узнаєш, скільки вона коштувала для міста, починаєш від неї шарахатися, як чорт ладану. 2,5 мільйона на підсвітку паланку. Тобто грошей не то, що немає, їх не знають, куди дівати. Як дівається, вже абсолютно інше питання. Я не буду потребляти слово «вкрали», буду казати «нераціонально використали». Тому з фінансуванням і з якимись коштами міськбюджету, я думаю, тут питання взагалі має відпасти. До речі, нещодавно наші журналісти на прохання місцевих мешканців знімали сюжет у мікрорайоні Підгоряни. Там прориває систематичну трубу, там постійно нечистоти витікають у підвал. І, ну, щонайменше дивно, і на фоні ось цих так розподілів десятки мільйонів, виглядає ситуація, коли людям відповіли, що, вибачте, в нас нема коштів, тому найближчими руками коштів нема, ми будемо вирішувати ваші питання. Ось питання до вас усіх, наскільки йде мова про раціональне використання коштів у такому випадку? Прошу. Ну, добре, я почну. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що за часів моєї каденції, коли виносилося питання на затвердження бюджету, це, ну, як для мене була найстрашніша, можна так, звичайно, в лапках умовно сказати, сесія, тому що я завжди чекав питань, які депутати можуть задати, і ці питання, як правило, були незручні. От, ну, минулих скликань депутати, наприклад, там Пересто Олександр задавав часто питання, Колядко Іван, хоча він бувший мій, і сказати так, ми вчилися разом в університеті, але інколи він знав так запитати, що важко було відповісти, і питання його були дуже незручними для бюджетної комісії. Іваницька Анна Васильівна знала поставити питання так, що треба було почесати, як же відповісти, щоб це, тим більше вона була членом бюджетної комісії, і я так собі завжди передбачав, ну, питання вже ніби всі обговорені, от, і вже не буде ніяких питань. На сесії все одно виникали дуже багато питань, які, на які потрібно було дати відповідь, і були випадки, коли вносилися до бюджету, ну, от, поправки. Хоча це рідко було, тому що обговорення були серйозні до самого прийняття бюджету. Ну, але сьогодні я не зовсім володію цифрами, але судячи з того, що депутати теперішнього скликання стверджують, що коштів є достатньо, ось, то я думаю, тут вже повинна бути, ну, злагодженість роботи бюджетної комісії і внесення певних своєчасних поправок до бюджету. Звичайно, це дуже складна справа. Якщо комусь здається, що внести поправку до бюджету – це так, раз-два, і на тому закінчилося, то, перш за все, внесення якихось поправок до бюджету дозволено лише після першого півріччя. От, коли явно видно, що є перевиконання дохідної частини бюджету. І коли перевиконання дохідної частини бюджету є, то ці поправки потрібно вносити оперативно. Тому що до кінця року залишається тоді вже мало часу, всього-навсього півроку. І за півроку ці кошти потрібно треба встигнути освоїти. І тут якраз повинна бути злагодженість і депутатського корпусу, і виконавчого комітету. Тому що одні приймають рішення про те, що щось треба зробити, а
ті, хто повинен це виконувати, повинні оперативно всі ці завдання виконати. І якщо ми приймаємо рішення у серпні-жовтні, що потрібно робити, наприклад, благоустрій дворових систем, то, звичайно, що до кінця року починати щось робити, коли вже слякоть і коли вже дощ паде і класти асфальт, звичайно, недоцільно. Тому інколи і відбувається, як на мій погляд, ось ці неузгодженості між тим, що є кошти, але освоїти їх інколи буває і важко. Нема кому. На сьогоднішній день, знаючи, в якому стані знаходиться економіка України, стверджувати те, що що захотіли, якщо є гроші, можна зробити, абсолютно неправильне рішення. Тому що інколи буває так, що виконати завдання, які потрібно зробити швидко і якісно, немає кому. Нема кому. Але це загальна проблема для України. Тому я думаю, що можна було б подумати і над тим, що при наявності коштів, якщо вони є, створювати в Мукачеві свою інфраструктуру. Щоб до нас не приїжджали хтось працювати, інші фірми. А фірми мукачевські утворювалися і працювали, виконували ті завдання, які стоять зараз перед міською владою. Хай свої будуть, хай же ж гроші тут і крутяться. Хай наші заробляють фірми, хай наші фірми виконують завдання подвійно. Як то кажуть, вигода. І фірми працюють, і людям робота є, і надходження в бюджет. Знову ж таки, кругооборот коштів на місці відбувається. Я думаю, що це принесе тільки позитив. Як міському бюджету, так і взагалом мукачівцям, які саме проживають у Мукачеві. Це моя думка. І я бачу, що, звичайно, створити ідеальні умови в одному окремо взятому місці не можна. Але спроби такі робити і починати щось робити в будь-якому випадку потрібно. Тож, чи є у нас багато міських подібних підприємств? Ми бачимо, що запрошують частіше. Тільки що про що ми говорили, що наше міське підприємство, замість того, щоб укрупняти його хоча б на початкових умовах, дотувати його, щоб воно кріпло, наше підприємство ліквідують. Натомість гроші передають в іншу область підприємствам, щоб нам приїжджали і тут працювали. Причому дуже-дуже сумнівні гроші і сумнівні цифри. Я би хотів додати до цієї інформації дуже-дуже прості життєві от тепер думки, які кожного нашого мешканця безпокоїть щоденно. Чому? Віка, ми не раз піднімали питання про, наголосив пан Володимир, що треба би давати роботу нашим підприємцям, нашим підприємствам. І ми скільки вже репортажів проводили, що підприємці завжди говорять дуже неприємні речі за нашу владу, дуже неприємні, які це мішають робити, не дають роботу. Даже такі теми піднімають, що інколи кажеться, що що нам стоїть запропонувати нашій людині, нашому мешканцю, якщо він займається підприємською діяльністю, запропонувати ту чи іншу роботу. Фахівців можна знайти. Якщо говорити, що у нас фахівців нема, то це неправда. Чому? Говорю зразу. От один приклад. Тендер на закупку автобусів виграла людина, підприємець, яка має 23 роки, в одній особі дістала 45 мільйонів. Проживає Львівська область. Що ми можемо говорити? Що у нас немає такого підприємця, який би через себе пропустив ці кошти? Давайте, а тепер друга сторона медалі. Або ви не хочете, або чекаєте откат. Я мушу ще додати до цього, згадувалося про ратушу, так, і про системи освітлення в Мукачеві, то всі тендери дивним чином виграла одна теж, за меж області. Так, 23 людина, тендера виграла так. Одна людина з Львівської області. Так, близько на 8 мільйонів підприємець Колошко. Його прізвище це є офіційно мільйонів. На всіх сайтах, які проводять торги. Тобто, і знову ж таки, наші журналісти час від часу їздять по мікрорайонах, куди їх просять прийти люди висвітлити. Я сподіваюся, що це пришвидшить роботи. Зупинилися роботи, тому що нема кому виконувати, як ви кажете, пане Володимире. А чому нема? Тому що підприємство з Івано-Франківська, з Тернополя, зі Львова. То, знову ж таки, питання, можливо, риторичне, можливо, це не від мене має звучати, тому що я не маю права давати цих оцінок. Але чому, знову ж таки, як ви кажете, не виконують ці роботи наші?
місцеві, закарпатські, мукачівські? Мені здається, є якийсь рівень недовіри до влади, по-перше. По-друге, є питання, тендерні закупівлі, там передбачається оплата роботи після проведених робіт. Можливо, десь вони підприємці не готові. Ну, є якісь причини, але основна, думаю, десь ті ж самі громадські активісти розповідали мені, я сам не слідкував за ним, але розповідали, що аукціони, які проводять тендери, наприклад, там управління освіти, якщо не помиляюсь, вони проходять за 7 хвилин. Тобто виставляється лот, учасник, який знає, що він в яку хвилину він буде виставлений, він подає свою пропозицію, він зразу закривається. Не знаю, чи це 100% інформація чи ні, але думаю, що це якраз пов'язано з тим, що ви питаєте. Сергій, ви знаєте багато по тендерам. Розкажіть, будь ласка, про надшвидкі тендери. У нас є вже рекордсмени 5 хвилин, 7 хвилин, 9 хвилин, 16 хвилин. Тобто в останній час це взагалі за практика. Я навіть не розумію відверто, чи то юристи щось не розуміють, або це дійсно зроблено, щоб ніхто не мав змоги, коли вони закриті, цим відслідковувати. На це питання відкрите. Коли вже дивишся по переможцям, це не тяжко встановити, для того не треба бути супер якимсь фаховим працівником правоохоронних органів. Досить у нас в Мукачеві відкрита інформація. Переможці, як правило, з одної компанії, з одної, скажімо, трудової структури, яка має супермаркети або працює навколо виконавчої влади. Тобто попасти туди, от зараз ми зараз цим і займаємося, щоб цей наступний рік поставити питання, як можна сказати, ребром, тобто як нормальному підприємцю попасти на тендери. Тим паче, що кожну закупівлю, тобто я от звертаюся до вас, шановні, якщо вам щось треба купити дешевше, чим ви купляєте, зверніться, допоможемо, з радістю проведемо через себе. Розумієте, про що йдемо? Коли відкрито в доступ, не абсолютними цифрами, але можна закупити це і поставити, і це буде вигідно, на цьому можна заробити по тисячі. Чомусь наші відділи, наше управління купляється по півтори, по дві. Власне, для цього створювали свого часу ProZorro, аби було найвигідніше, доступніше, економніше. І система або розбалансована, Я би ще хотів доповнити це, що я не договорив, там раціональне використання бюджетних коштів. Я, в принципі, рахую, що перед тим, як приймати бюджет, перед тим, як заслухати кожного із головних розпорядників бюджетних коштів, керманичі нашого міста повинні визначити собі пріоритетність виділення цих коштів. Тобто ми повинні розуміти, чи нам вигідно і раціональніше будувати, знову повертаюся до тої дороги, чи нам краще поремонтувати 15-20 інших вулиць, які сьогодні потребують, ми бачимо сьогодні при дожді, потребують цих ремонтів. Нам вигідно купити автобуси набагато дешевше і набагато краще, чим нам краще запропонувати через якихось львівських підприємців купити автобуси так, як вигідно для влади. Оці раціональні нюанси повинні враховуватися при формуванні бюджету. Кожен чиновник повинен вислухати головного розпорядника, який несе повну фінансову відповідальність. Повну. Це я наголошую іще раз. Шановні, ви маєте розуміти, відповідальність за використання бюджетних коштів несе керівник головного розпорядника бюджетних коштів. Керманичі вами керують, скеровують, а відповідальність будете нести ви. Прийде до вас одна з перевіряючих структур, буде перевіряти, будете ви відповідати за ті чи інші проблеми з фінансами. Це як вдогонку, щоб люди просто розуміли. Бо інколи говорить з ними, вони говорять, та що нам сказав керівник той чи той. Сьогодні управління міського господарства, порівнюючи з років 10 тому, по-перше, якщо не фахово відноситься до своєї роботи, це може сказано дуже м'яко. Воно навіть не хоче спілкуватися з нашими громадянами. Воно навіть не хоче, керівник навіть не хоче прийти і висказати свою думку, чому такі проблеми виникають сьогодні у тому чи іншому направленні роботи. На жаль, що маємо, то маємо. Час нашого ефіру спливає, тому насамкінець, чим
Можливо, з якими порадами ви б звернулись до мукачівців, до чиновників, до краян? Ну, я не буду зупинятись на тому, якщо десь до мене, скажімо так, сильно не прислухаються у цьому. Дещо все-таки робиться. Тобто, навіть подивитися на той самий округ, багато роботи зроблено. Звичайно, що на це витрачається дуже багато сил, доводиться вигризати кожну пішохідну доріжку, кожну якусь там цеглинку, кожен ремонт якийсь, але багато роботи зроблено. Я думаю, що громада міста має більш активно звертатися. Люди чомусь не вірять в те, що можна зробити якесь колективне звернення і що ці роботи зробляться. Зробляться, можливо, не в цьому році, на наступному, але ми, депутати, до цього прислухаємося дуже уважно, ми це все занотовуємо і подаємо в бюджетний відділ. Навіть з тих, у тому запиті, що я подавав, вже деякі роботи внесені в бюджет 2018. Уже якщо вони будуть оприлюднені в засобах масової інформації, вже нікуди влада не дінеться, вона їх внесе в слідуючий бюджет. І таким чином, я думаю, що ми можемо протискати. Тобто закликаю мешканців міста бути більш активними і говорити про свої проблеми, говорити голосно. Пане Володимире, чи підтримуєте ви думку? Ну, я можу підтримати результати нашої сьогоднішньої розмови, зробити такий підсумок зі свого боку в тому, що любі рішення повинні обґрунтовуватися як з економічної точки зору, але і з соціальної точки зору. Тому що на даний момент часу є два ефекти, як економічний, так і соціальний. Інколи ми програємо економічно, тому що передбачаємо певний соціальний ефект. І щось дорожче купуємо, але воно служити буде довше. І люди отримують від цього певні преференції. Інколи навпаки, поступаючись певними соціальними інтересами, ми віддаємо перевагу економічній вигоді. І вона приносить свої результати. Я так кажу трошки теоретично, тому що у минулі часи, коли я був головою бюджетної комісії, інколи приходилося брати кредит для того, щоб виплатити заробітну плату вчителям. Правильно було це чи неправильно? Час показує, що правильно. Інакше наші вчителі залишалися без заробітної плати. А міський бюджет йшов на те, щоб взяти гроші у банку, а потім ще й заплатити проценти. Економічно невигідно, але соціально ми підтримували певний, як то кажуть, статус наших вчителів, які мали і лікарі отримати заробітну плату. Тому ці дві половинки дуже важко дотриматися – соціальний ефект і економічний ефект. Я міг би побажати нашій сьогоднішній владі лише того, щоб вони намагалися забезпечити і одну, і іншу сторону. Але перш за все, якщо є можливість поступитися економічними інтересами, то в першу чергу працювати на благо громадян міста Мукач. Їхні інтереси – це є пріоритет для влади, тому що вона для того і є, щоб забезпечувати виконання побажань наших мукачівців. Як тільки ця сторона буде дотримана, тоді всі економічні питання будуть спрямовані на те, щоб забезпечити потреби громадян міста Мукачева. І я думаю, що цей краєугольний камінь, тобто інтереси мукачівців, повинен бути, як то кажуть, перш за все, для нашої влади самим, як то кажуть, наріжним камнем, який передбачає всі і подальші економічні рішення. Дякую вам, пане Сергію. Ваші побажання. Вчора наш міський голова міста Мукачева звернувся до депутатів з проханням створити комісію, де би депутати змогли висловлювати свою думку, як ще наповнити бюджет. Тобто, ще кого, ще кого дожати, кого не дожали. Я б хотів безпосередньо звернутися. Шановний Андрій Вікторович, покажіть приклад себе, створіть комісію, і от на підставі хоча б тих цифр, що ми наводили, почніть з себе, щоб вам люди повірили. Повірте на слово, як кошти використовуються, можливо, ви не знаєте, ви будете дуже-дуже здивовані. Економічний ефект буде колосальний. От там буде економія, там буде заробляння грошей. І ці кошти саме можна буде більше витрачати на соціальні потреби, як всі тут казали. І перестаньте бути на 100% бізнесменом, станьте людиною,
і вважатиме ті речі, які є просто соціально важливими, соціально справедливими, а не лише бізнесово-економічно вигідними. Пане Іване, щодо бюджету, підсумок коротенький. Я би хотів, як завжди, звернення до наших керманичів нашого міста, я би хотів, так як і пан Сергій сказав, щоб кожна людина з них розуміла, що вони працюють найманими працівниками, які дістали мандат довіри від наших мешканців. І їх сумлінна праця повинна задовільняти нас, які проживають в місті Мукачево. Це перше. По-друге, якщо вже створити якусь комісію, так як депутат сказав, то давайте, можете створювати комісію, давайте пропонуйте отаким людині знання, як пан Володимир, запрошуйте, нехай вчить ваших економістів, фінансистів, створіть управління економіки, створіть управління інвестицій. За два роки, які ви працюєте, не одна інвестиція не спрацювала. Якщо ви хочете сказати, що Flextronics спрацював, це не ваша заслуга. Дбайте за наших людей. А людям я би хотів одно побажати. Ви повинні розуміти одно. Ваша активність буде мати дуже багато позитивних результатів. Чому? Я скажу. Десь днів 3, 4, 5, чи тиждень-два, десь у якихось засобах масової інформації кожен із активістів сказав, що вже пора і звітувати нашому меру. Ви подивіться, він вже виставив, що він буде звітувати. Уже 14-го звіт якийсь буде і так далі. Давайте ми повинні розуміти, чим більше ми будемо вимагати від наших чиновників, тим більше вони будуть працювати. Дякую вам. Дякую за те, що прийшли до нас в ефір, що розказали мукачевцям про наболіле, про те, що і як виконуються роботи в місті. Це була програма «Громадський контроль». Тримайтеся, нехай все буде добре. Побачимось.